На завтра синоптики прогнозують хмарну погоду. Сніжитиме. Вночі температура повітря становитиме мінус 2 градуси. Вдень потепліє до 2. За курсом Нацбанку долар коштує 26 гривень і 91 копійку. Євро – 31 гривню 96 копійок, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 59 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 26 гривень 76 копійок. Євро продають за 31 гривню 94 копійки, а за один польський злотий доведеться викласти із гаманця у середньому 7 гривень та 59 копійок.